сміттєвий скандал. Керівника одного з найбільших сміттєзвалищ на Прикарпатті підозрюють у привласненні відходів. У чому саме звинувачують чиновника та скільки мільйонів можна заробити на непотребі, розкажуть мої колеги. Ми знаходимося в 10 кілометрах від Івано-Франківська, в селі Рибне. Позаду мене – одне з найбільших сміттєзвалищ на Прикарпатті. Воно обслуговує практично всю область. На 20 гектарах майже 2 мільйони тонн відходів. Саме в незаконному привласненні цих скарбів і звинувачують керівника полігону. Правоохоронці накопали, що наживатися на відходах директор сміттєзвалища почав ще 2015 року. Схема була проста. З підприємцями на папері укладали угоди на сортування та перероблення відходів. А насправді все робили роми. Їм неофіційно платили кілька тисяч на місяць. Керівника комунального підприємства вже усунули з посади. Так, є Мороз, полігон. Я попрошу на час розслідування відсторонити Мороза від займаної посади. Директора полігона Юрія Мороза звинувачують у зловживанні службовим становищем. Говорити більше в поліції відмовляються. А ось на полігоні ситуацію коментують охоче. Кажуть, нічого протизаконного не зробили. Пояснюють, роми справді збирали і продавали відходи ще відтоді, як самовільно оселилися тут 2007-го. А кілька років тому керівництво сміттєзвалища вирішило укласти угоди на перероблення сміття з людьми, на яких ці роми працювали. У них там є люди, які за ними типу закріплені, які їх туди, ну якби, привезли. От ті люди, вони не роми. От ті люди, вони якраз від них забирають, і вони з ними мають стосунки. Але ми сказали, ну от ви в нас працюєте, ви забираєте торсировину, ну трошки щось платіть і нам за те, що ви її забираєте. І цей договір діяв. Ми офіційно через вагу це пускали, ми хоча могли це пускати на чорно. Торік на сміттєзвалищі запрацювала сміттєсортувальна лінія. І вторсировину почав реалізовувати сам полігон. За якістю вона відрізняється від тієї, яку збирають роми. Її розділяють не лише за категоріями, але й за кольорами. Окремі контейнери. Біла, там ззаді зелена, синя, коричнева. Скло теж біле, зелене, коричневе. Ціна на таку сировину теж вища. Саме в цьому правоохоронці і помітили махінації. Звичайно, що це наша помилка була, що далі діяв той самий договір з, ну, по циганах. І тут же ж наша торсировина реалізовувалася. І слідчі вирішили, ну, по факту паперів, так, що ми занижували ціну торсировини. Слідчі вважають, такі дії керівництва полігона завдали збитків майже на 900 тисяч гривень. Директору комунального підприємства загрожують до 6 років ув'язнення. Жанна Дувчак, знову Автоназ, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.